Як іноземці можуть вирішувати, як мені захищати батьківщину? І з такими словами до російських суддів у Воронежі звернулась ув'язнена українська льотчиця Надія Савченко, яка прийшла сьогодні на засідання в тенісі із зображенням тризуба. Сьогодні суд знову розглянув можливі зміни запобіжного заходу полонянця і подовжив його ще на 2 місяці до 30 жовтня. Прохання про можливість відпустити льотчицю під заставу в 1 мільйон рублів радянський районний суд міста Воронежа відхилив. Мало того, незабаром дівчину мають доправити до Москви, де помістять в інститут сербського і проведуть комплексну судову психіатричну експертизу. По-видимому, Следственный комитет считает, что Надежду Савченко не похищали. Мы убеждены, что это более-менее связанные события. Все это общая реакция на неудавшийся, с моей точки зрения, части судьбы Надежды Викторовны Савченко переговоры в Минске, которые вели главу государства. Мы на них сильно рассчитывали, что это отразится на судьбе нашей подзащитной положительным образом. Вы думаете, чем вы рискуете? Вас снимает справедливость, вас снимает закон. Ваша влада, это просто... Дякую Богу, что она уже не имеет Януковича. Буду верить, что у вас скоро не будет.